проект створення камери 360 градусів, де є реалізація недорогої і потужної камери 360. Також створення екосистеми під всю інфраструктуру, яка зараз є на разі, для того, щоб ще легше було самому зібрати цю камеру і також модернізувати в разі потреби. Основні цільові аудиторії, які зараз зв'язані, це гіки, які вже мають базову заїзду на цю інфраструктуру, і їм прикольно, і вони хочуть це зробити. Просто в них немає зараз зручних і простих механізмів, щоб це реалізувати. Ми вже витратили на це 3 тижні, і ми фактично кожен день після роботи цим займаємося. А людина, яка хоче з нуля це зробити, для неї це не зовсім реальна задача. Реалізувати просто на 2 камерах – це просто. Але ми тоді не отримаємо настільки гарну картинку, яку ми хотіли отримати. Тобто спробувати можна, подивитися, як воно працює, можна, але зробити з цього щось вау не виходить. Індор, аутдор. Для внутрішнього приміщення і для зовнішнього приміщення, походу, це один той самий може використовуватись девайс. Просто різні види івентів, як для рандору, так і для внутрішніх приміщень використовуються. От приклади там, якщо це внутрішнє, це можуть бути вибори, студійні передачі, індустрія продаж, арт-експозиції, там, концерти, музеї, це все можна організувати. 360, от музеї, наприклад, робить Google Art Project, вони просто знімають музеї, але в Україні лише 2 музеї, які попали у цей список, хоча подавалось близько 150. І вони сказали, що сорі, чуваки, у нас мало музеїв на Железяк, і ви у нас не в пріоритеті взагалі, тому що там тому ще Лувр до кінця не приїхали. Відповідно, аутдор – це громадянська журналістика, GIS-система типу а-ля Google Street Maps, такі для OpenStreetMap на відкритих платформах. Охоронні структури, стрімери, там, типу, акції протесту, телебачення, ну, це все. Наступний. Ні, ти клікнув на Backspace. Ну, це, до речі, сайт нашого реклама, який нам надав ці камери. Ви працюєте на стандартних камерах по-маленькій, не? Так, ми працюємо на Raspberry, а нам Microsoft дав 9 USB-камер однакових, тому що простіше зробити тест на однакових девайсах, ніж на різних. У нас, я розумію, що ефектарно Raspberry закрити, тобто аргументів для того, тобто нельзя просто залізти в Raspberry. Я слишком специально вопрос задаю. Нет, с технической стороны Raspberry Pi это полностью открытая платформа. Там у нас используется операционная система Linux. Также есть возможность использовать Windows IoT Core 10 версия. И, ну, она тоже open source, и тоже все исходники есть. То есть открытая платформа полностью. Там дальше будет в каком-то из слайдов про используемые ресурсы. Ну, расскажите, как там ну, це навіщо потрібно для реалізації тим чи іншим групам. Ну, відповідно, одні хочуть збирати железячки, інші хочуть знімати в приміщенні, інші хочуть знімати на дворі. І, відповідно, ті, що хочуть знімати на дворі, хочуть гарну деталізацію, щоб це було красиво, щоб на деревах було видно листочки, а не воно все було замазано і потекше. Ті, що хочуть знімати в приміщеннях, це, наприклад, якщо реалізовано телебачення та бізнеси, ну, не тільки телебачення. Їм цікаво, щоб це було недорого, тому що одна фотографія фотосфери, якщо ми розглядаємо просто фотографію, коштує, якщо поштучно, то це в районі 1000 гривень за фотографію. Якщо там від 100 штук, то в районі там 400 гривень теж за одну фотографію. Це для такого дорого. Йдемо далі. Це натурив. Далі, так. Наш секретний рецепт, те, що ми можемо це реалізувати, ми маємо ті скіли, які ми можемо це реалізувати, і ми хочемо це зробити вже, і не чекати, поки хтось, ну, якийсь дядя
там за бугра заплатить корпорації, чи корпорація поставить плани і це зробити. Ну, коротше, це можна зробити зараз і ми це можемо зробити. Далі. На даний момент ринок тільки розвивається, він ще навіть не вийшов в тренд. Ну, тобто, гіки вже знають, що да, це прикольно, це вже ну, 2 роки чи 3, отак потрошки росте. Ну, зараз динаміка йде. Грубо кажучи, наступний рік або там через рік це буде в тренді, як зараз, на типу, круті телефони. Next. Це конкуренти, які зараз є на ринку. Самий дорогий 400 мегапікселів, це в 4 рази краще, ніж у нас буде. Воно коштує 150 тисяч баксів. На нього треба попереднє замовлення. Чуваки ще не зробили жодної железяки. У них є повністю це все прораховано. Це зроблено на маленьких Blackmagic'ах. Ну, ви кіношки не розумієте якість. Тобто там гарна лінза, гарна матриця і гарна ціна. 42 девайса, які роблять повністю 360 цей. Під цю железяку треба спеціальний сервер, який потім буде це постфактум склеювати. Це фактично для кіно. Це не годиться для телебачення, просто не годиться, його просто неможливо. Отак от, ну, його можна кинути онлайн, але якщо візьмемо, скажімо, отак от оцей Нокіївська Оза, якщо порівнювати кошти на рендеринг оцього відео і оцього, це буде десь в районі, ну якщо це за 1000, грубо кажучи, за годину ми можемо відрендерити, то це буде 1000 за 40. Ну тобто, якщо ми хочемо документалки знімати і там супер-пупер, тоді да, 150 тисяч, воно ваше, ми навіть, ну, це якби конкуренти, ми в ту сторону цілимось, але не завжди потрібні 400 мегапікселів. Так, а сколько рендерить вот, видео с той камеры за 150 тысяч? Ну, допустим, час видео, сколько оно будет рендерить? Ну, 400 мегапикселей треба кинуть, если это будет на один кадр, это, грубо кажучи, не знаю, час видео, ну, короче, час видео, я думаю, это будет терабайт из 20, как минимум. Рендер 20 тер на... Ну, тобто, щоб приблизно розуміти рівні. На даний момент, це досить коштовно. Коли вийдуть більш крутіші гіпушки, можливо, це можна буде досягнути. І цей контент, який вони пропонують знімати, його, ну, немає на чому дивитись. Ну, по-перше, немає железа, яке витягне цю роздільну здатність. Ну, крім НАСА там, чи ще якісь. Тобто, ці штуки можна запустити в космос як супутник. Але, і одне але, Blackmagic'і не будуть працювати за таких низьких. Ну, це єдина проблема. І в космосі ми можемо ним получати як мікросупутникам досить гарні панорамні фотографії Землі, продавати їх як футажі, робити відео, або там десь на низьких орбітах літати теж на відео. Ми відвлеклись. Є, коротше, конкуренти. От, Орах, він за 3,5К, вони преселінг роблять вже десь півроку і постійно переносять дати випуску. Там можна замовити за 2000 баксів, але там все 4 камери, там було, ну, фішай виходить досить великий і виходить відео в 4К якості вище. Наш буде давати відео в 64К. Все 360. Ну, у нас можна реалізувати на базі цієї платформи теж 360, але це трошки більш затратно і з медійного напрямку, якщо знизу залишити метку зону, туди можна розміщувати копірайти, рекламу і інші потрібні штуки. Далі. Конкурентні переваги, то, що в нас відкритий код, і кожен може це зробити і не потребує купівлі якихось додаткових ліцензій. Це ціна, це наявність екосистеми, це можливість робити кастомні кіт-набори для того, щоб змінювати об'єктиви, змінювати кількість камер, комплектацію, можливість взяття в оренду. І ми плануємо зробити мультимовний сайт, де це все людина може зайти, почитати мануал, ознайомитись і самому зробити чи придбати. Бізнес-модель я ще розпишу, я так розвитку розпишу. Це хто в команді. Я, Дмитро і Олег, і там радники, якщо будуть з'являтися, ми будемо підставляти. Це сервіси, з якими вже фактично провелись перемовини про те,
щоб запустити тести у них саме по фотографії. Фотографії легше реалізувати, ніж відео. Mapillary – це провайдер для OpenStreetMap, типу як StreetView у Google. От, вони віддаються все по OpenLicensії, у них є API, коли ми можемо конкретну точку взяти фотографію за конкретний час, конкретно користувача. Відповідно зробити виборки, в них є автоматичне розпізнавання дорожніх знаків, замалювання облич, там типу різних об'єктів на карті по фотографії. Плюс вони розвивають проєкт 3D-бачення, коли з фотографії генерується 3D-модель міста точкова. І що вони ще можуть? Вони можуть із відео, тобто якщо просто відео відзняти, вони можуть його генерувати типу під Street View, як фото, але із відео. Тому Google теж походу є, але вони просто себе не фішують. Далі. Використання коштів. Зараз у нас seed round, це етап 0, коли ми самі вкладаємо свої фінанси, свій час і розвиваємося. Далі на seed раунді залучення близько 5000 доларів на створення повнофункціонального прототипу. Чому 5000? Тому що по собі вартості, в принципі, він вийде в районі 2. Але через те, що, скоріш за все, нам не вдасться з першого разу вгадати по комплектуючим і по тому, що правильно туди поставити, щоб воно запрацювало, плюс вартість пересилки з Китаю, щоб не чекати там 2 місяці, поки прийде там модуль за 60 баксів, і там кошти розвивати, сама пересилка модуля може коштувати половину його вартості. Або так само, щоб не чекати там довгий тиждень, купити значно дорожче вже у нас привезення. Тобто на це вийде значно дорожче. Якщо далі ми запускаємо це все, і є час зачекати, то відповідно ціна падає. Якщо з'являються об'єми, то ціна падає через те, що об'єми з'являються. Angel Round – це етап 2, залучення в районі 30 тисяч на створення кіт-наборів, розробка прототипу другої ітерації, коли вже ми підібрали, яка оптика має бути для кіт-наборів, можливо там декілька наборів зробити. От, етап 3 – залучення 100 тисяч для виходу на Kickstarter, або вже навіть без виходу на Kickstarter, якщо воно вистрілить швидше. І далі вже через рік раунд А, якщо пішло і вже з'являються інвестори, хто хоче фінансувати. Там... А до 500 тисяч? Ні, це не 500, це просто раунд А. Раунд А може бути від 5 тисяч, ну від 500 тисяч до 2 мільйонів, так, типа, по стандарту. Ну хотілося б дійти до IPO, звісно, то технічний вопрос. Я думаю, що ваше оборудование построено на Redbury, оно предназначено для стаціонарних об'єктів не фактично. Чому? На автомобіль, на автомобіль можна, на велосипед, на обробку. Я так понимаю, що в такому случае обработку інформацію нужно делать на борту этого самого автомобіля. Ви ее транслируєте. Дивіться, обробка все робиться на стороні сервера, тому що в даному випадку, ні, ми можемо спробувати, якщо це будуть низької якості розділна здатність на камерах, ми можемо спробувати склеювати їх одразу на Raspberry, але якщо це фотографія, якщо це відео, це просто все рівно постобробка на сервері. Тому що... Я правильно розумію, що ви використовуєте якесь кількість камерин, то так якщо камер і ні. А скільки у вас в системі? 13 камер по 8 мегапікселів кожна. Получаємо 104 мегапікселя. Ну, вже ж тоді маємо. Яка все виступає туди-сюди. 50-64 мегапікселя. Онлайн не видаєте? Видає. Ми звиваємо це все гігабіт Ethernet-ом на свіч. Зі свічами знімаємо це на SSD-карт. І можемо зі свіча не... Ну, тобто, є на SSD-карт і потім паралельно можемо вбивати по оптиці або по гігабіту Ethernet-у на скорочну. Нам нужен широченний канал, либо оптика, либо что-то дуже мощне. Ну, немає гігабіта. Тому що одна фотографія на 8 мегапікселів нормально займає 20 мегабайт. Якщо 13 камер, это просто на данный момент самый дешевый вариант. Можно реализовать на скоростном Wi-Fi, который AC, который тоже до гигабита выдает. Но сами модули и само оборудование обошлось бы нам... Ну, давайте я вам чуть позже подойду. Да, в разы дороже. Так, закончили? Последнее.
Ну, чому саме наш проект? Тому що він робиться зараз і наближає на один крок мить майбутнього. Тому що не потрібно бути супергероєм, щоб зробити таку железяку, і кожен, приклавши достатньо зусиль, може отримати щось аналогічне. Тому що ми можемо робити це зараз, тому що ми не чекаємо дядю за бугра, як я казав. І ми раді того, якщо хтось до нас приєднається, щоб це ще щось. Быстро вопросы ментора, пожелания, комментарии. Так, ну по границе и начнем. У меня два питання. Перше, чи треба навчати персонал, наприклад, телеканалу, працювати із вашим продуктом? Я зрозумів. Персонал, який буде монтувати в студії, чи персонал, який буде знімати? Ну, і те має. Щоб знімати, для цього взагалі не потрібен персонал. Ну, в деяких ітераціях. В 3-4 ітерації ми думаємо зробити робота, який буде їздити за людиною. На людині висить RFID-шка, ну, на журналісті там чи на ведучому. Він ходить і розмовляє, перед ним за 3 метри їздить кулька, яка знімає 360 градусів, знизу мертва зона, де контакти каналу чи реклама якось крутиться. І виходить, розмовляє, людина може крутитися, як вона хоче, його видно. Стоять направлені мікрофони, можемо до 16 направлених мікрофонів поставити, отримати повний довгий сраунд, яких сьогодні розумів цей шаг, я вас можу познайомити через пару. І для студії, яка веде монтаж. Ми маємо відеопоток. Фактично, відеопоток можна обробляти як у себе в дата-центрі, якщо такі є. Якщо дата-центра немає, то тоді ми цей відеопоток можемо обробляти в хмарі. Зараз йде розмова з Microsoft про виділення Azure, Bizpark Plus або якийсь там вищий варіант. Також можна буде реалізувати і на Google, і на Amazon, і на DigitalOcean, ну, тобто на всіх основних сервісах. Це відкрита платформа, весь код ми відкриємо для того, щоб люди могли цим користуватись. Кому де зручно, той там і робить. Якщо дешевше робити в своєму дата-центрі, тоді в своєму. Якщо треба швидко зробити, наприклад, бо іноді залежить, що якщо воно монтується і видається довше, ніж 5 хвилин, воно вже на 50% втрачає свою оригінальність. У Ютуба затримка в районі 2 хвилин. Якщо ми робимо свій проброс із свого девайса через клауд, ми можемо, вклавши значно більше грошей, ніж це буде коштувати Ютубу, але отримати через 5-6 секунд це все. І інше питання. Одне діло створити продукт, інше діло показати, що він потрібен там ринку. Яким чином ви його просувати, пане? Ми не плануємо сильно просувати той продукт, який буде робити, ну, принаймні поки що. У нас основна задача зробити екосистему обрахунку. Тобто, ну, не зробити, а із того, що є, зібрати цей конструктор і дати, грубо кажучи, користувачу. Я включив камеру, включив на собі девайс, вона за мною дивиться. Я розмовляю там через підключку, або там просто з мікрофона, з нього знімає звук. Воно автоматом валиться на сервер, як я прописав, куди я хочу. Автоматом знімає сибільник в мене з карточки, воно обрахувало і видало мені готовий контент, так як я хочу це отримати, або те, що можна реалізувати в даному. Ну, тут ще ідея в тому, що перша хвиля користувачів це будуть саме гіки, тому що ну, от прямо сьогодні це розраховано на ентузіастів, тому що багато людей просто не знають про те, що це можливо. І, ну, типу, як там 7 років тому ніхто не знав, що можна клацати пальцем по телефону, по екрану, і воно буде там працювати як тачскрін. Так само і зараз більшість людей просто не розуміють, що є можливість там витягти окуляри віртуальної реальності, що таке віртуальна реальність, подивитися на 360, крутити головою і отримувати зображення, яке хочеш. Тому ринок нагрівається і думаю... Короче, ринок буде, давайте не затягивай. Вопрос, так, прошу. Спершу я хотів би прокоментувати, сказати, що ви круті, ви дійсно видно, знаєте, що робите, зробите це правильно, але дійсно знаєте, це дуже круто. Ви казали, спочатку прокоментуйте, а потім чомусь запитання. Що ви збираєте якихось людей, чи там хочете долучити, мені здається, ну, з нашої, з першої розмови, стосовно вашої діяльності в 2014 році, мені здається, ви вже маєте цих людей. Просто треба підказати або нагадати, хто це саме є, і хто там був з вами.
Я це можу зробити, яка зможе на сайті обробки від його пакування, може там компресії якоїсь, щоб це можна було віддавати. Я думаю, вона я думаю, що можна кидати в RTSP, RTMP, ну, залежить від того, ну, але певні протоколи зі стрімінгу, і це можна буде нативно взяти в PTS-ці або нативно взяти в студії. Тобто воно приходить на АТМ, так що реальність. О, але от питання, можна питати? Надайте, будь ласка, скільки коштує ваш девайс, цей 12 камер, ну, загалом? 13 камер ми плануємо вкластись в 2000. Можливо, дешевше. Що туди входить? Туди входить одразу в цю ціну закладена на пів терабайта SSD-шка, 150 баксів, гігабітний свіч, 13 камер на 8 мегапікселів, з кутами орієнтовно стається камера-модуль. Тобто це не є USB-підключення, це будуть саме промислові якби, камера-модулі. Тому що якщо його перевести, ну, грубо кажучи, всі камери USB, які продаються в Україні, які ви можете пошукати на Hotwire, це 2-мегапіксельні камери. Можливо, коли-не-коли проскакують одна-дві на декілька тисяч різних видів 5-мегапіксельні. 8-мегапіксельні взагалі немає. То це не за, ну, сьогоднішній день 2 мегапікселі, завтрашній день 5. Ми робимо на 8. Для того, щоб це зберігати, нам потрібен NAS. NAS, відповідно, ми можемо продавати якби комплект, ми туди просто харди понапихали, то, що користувач хоче, і ми зберігаємо. Якщо ми фоткаємо раз в секунду, ну, тобто я приблизно пораховую трафік, так, щоб розуміти межі, що є, то виходить за 1 терабайт, якщо ми раз в секунду робимо повноякісну фотографію. Плюс із цього терабайта в районі 400-500 гігабайт, це буде вже відрендерені склеєні фотографії. От. Щоб це все відзняти, нам треба закатати на SSD-шку, тому що, чому не карточки SSD-шка, тому що швидкість на 10 клас, воно все рівно не встигає писати, якщо навіть ми розсинхронізовуємо всі. Ну і це перший прототип, він не пахне мобільністю, ну, тобто, все на батарейку ми його не посадимо і так далі, але ну, просто це ми збираємо з того, що є, по суті. Ну, якщо буде фінансування, ми зможемо робити значно на якіснішому залізі, зможемо показати от, ну, і прорахувати, чи саме витримає ті навантаження саме це залізо. Тому що крім Raspberry ще може бути і інтелівське залізо, може бути спеціально заточене залізо під деякі види ювелірів, які в Китаї роблять, воно може коштувати от в районі там $40 за одну железку, але вона буде витягувати не дві USB-шки по 8 мегапікселів, а 4. Все треба купити, спробувати, чи воно запуститься, чи ні. От на оці от розробки йдуть кошти. Ну і час, відповідно, час найбільше. Тобто, у мене питання, ви плануєте все ж таки окрім такої, ну, комерційної, та великого такого проєкту, що може вистрілити не тільки в Україні, а ще і за кордоном. Це глобальний проєкт, не тільки для України. Це якби. Так, ні, я розумію. Це абсолютно. У мене питання, чи ви плануєте, наприклад, для України адаптувати технологію, яка може не є там, чи ти не підтримує 4К, бо в нас, в принципі, не так багато екранів. Яка підтримує трохи менше. Тоді ви може, ну, можете там швидше обробляти і дешевше це ще навіть зробити для тих самих незалежних телеканалів в Україні. Насправді в нас, ну, там Smart TV, якщо я не помиляюсь, десь 18% в Україні в судячи з продаж. І це, ну, тільки в містах мільйонів. Я можу помилятися зараз із статистикою, але навіть тих, що у нас підтримують 720 максимум, їх, я думаю, зараз теж не переважна більшість. Все ж таки, може, для України можна зробити... Я зрозумів. Для таких випадків можна зробити там на 5 мегапікселів, на 2 мегапікселі. В деяких випадках каналам буде дешевше купити одного із наших конкурентів. Це я не кажу, тобто я не розглядаю, що вау, це наше, ми хочемо, щоб все наше купувало. Ні, такого не буде. Правильно от дивитись на інструмент, тому що я вважаю це за інструмент, зі сторони споживача і дивитися під ті вимоги, які треба споживачеві. Це відкрита платформа і можна змінити на кращу, можна змінити на гіршу.
Є промислові камери, які коштують одна камера за 250 баксів, починаючи. 13-мегапіксельні камери, просто камера-модуль, коштує 140 баксів на Аліекспресі. Вона сюди приїжджає вже по 200. От. І це просто камера-модуль без оптики. Плюс, якщо ми ще навішуємо оптику, ціна виростає. Відповідно, ми можемо зробити аналог того, що за 150 тисяч, фактично на 42 камери, там 400 мегапікселів, він буде не 150 коштувати, а 40 там, чи 30. Мені здається, просто як вчора відкривалося, що ну, це ідея суперська, що ви теж не знаєте, що робите, але в мене тут такий дисонанс, враховуючи платоспроможність нашого медіа і підготовленість нашої аудиторії. Тобто я не кажу, що це там ви вирішували проблеми не незалежної асоціації української, да, а в принципі глобально хорошу ідею просувати, яку можуть адаптувати. От у мене було питання, чи можна її було дійсно адаптувати. Це можна зробити методом або дачі в оренду, або дачі в суборенду. Якщо у канала, у якогось великого є пул там із 10 цих камер, чому саме із 10, кажу, ну там мінімум із 4, скажімо так. От відбувається якийсь івент, концерт. От Євробачення буде в Україні. Євробачення зрозуміло. Інтерв'ю в полі. Так, інтерв'ю в полі. Ми собі виїхали, поставили. Нам не треба оператор, який стоїть і крутиться. Нам не треба, якщо це напрямовані мікрофони, нам не треба журналісти, які отак от постійно це. Тобто ми механіку ми виграємо по людям, по-перше. Ми виграємо по тому, що користувачу дається новий інтерфейс.